Родини загиблих воїнів рік тому створили громадську організацію «Єдина родина Чернігівщини». Кажуть, об'єднало їх одне горе – втрата синів. Завдяки єднанню вони стали сильнішими і тепер готові допомагати іншим. Хоча самі потребують уваги і турботи. Особливо це стосується родин, які мешкають у сільській місцевості. Перше, що було для нас – це почуття розгубленості. Кожна родина залишається, ну, здавалось так, зі своєю проблемою один на один. А якщо хтось щось підкаже, хтось якусь запропонує допомогу, це дуже і дуже важливо. Завдяки єднанню родини загиблих героїв стали краще координувати свої дії, частіше разом проводити час, організовувати зустрічі і допомагати один одному. Ця робота, яка проводиться для того, щоб на сьогоднішній день не було війни, був мир. Родини хочуть поїхати в зону АТО, підтримати наших воїнів і готові зробити все заради того, аби в Україні запанував мир. Thank you.